Новий рік приніс для підприємців небажаний подарунок – обов'язкове використання реєстраторів розрахункових операцій, тобто касових апаратів. Попри масові протести підприємців, відповідний закон набув чинності. Два роки активних протестів в регіонах і біля Верховної Ради в Києві. Від 1 січня 2022 року набув чинності закон, який, на думку підприємців, фактично означатиме фіскалізацію бізнесу. Адже майже всіх підприємців-спрошенців, крім тих, хто знаходиться на першій групі, зобов'язали використовувати РРО. А це означає, всі дані про обіг грошей автоматично будуть надходити податківцям. 1 января 2022 года я не смогу работать, потому что будет полная фискализация. Нужны документы на товар. У нас их нет, потому что нам поставщики не дают документов на товар. Для них это тоже дорого. Вот. Нужно будет покупать программу. Нужно будет обеспечивать зарплату бухгалтера. Нужно будет покупать ноутбук. У меня его нет. Нужно будет покупать кассовый аппарат, заканчивать курсы. Это все, понимаете, скажется на конечной цене для нашего потребителя, который так очень-очень мало покупает. Продажи упали так, мы еле-еле выживаем. Спроби підприємців запропонувати компромісний варіант виявилися марними. Ну, на жаль, це взагалі вийшла така фікція. Президент більше року тому зробив цю раду при офісі президента для того, щоб напрацювали альтернативний законопроект. Підприємці в усіх облдержадміністраціях цілий рік їздили, щось робили, витрачали свій час, витрачали свої ресурси. І далі в листопаді, в грудні воно просто померло. Нічого, жодних наступних кроків не було. Тобто напрацювання є, але в законопроект воно не переросло. Гетьман це все заблокував, в нього свій погляд на всю цю ситуацію, він хоче це все фіскалізувати. Касові апарати видають фіскальні чеки. Програмний РРО – це додаток, що працює з телефону або планшету та надає ці дані податково. Якщо в сфері роздрібної торговлі та послуг підприємство приймає готівку або сплату платіжними картками, воно має використовувати РРО та видавати покупцю фіскальний чек. Дехто вже намагається їх встановити. І за відсутності повної традиційних РРО, так названих ящиків, програмне РРО просто обвалило фіскальний сервер. На сьогоднішній день є перебої з їх роботою і щодо, наприклад, закриття зміни на кінець дня або проведення взагалі касових чеків. Приходиться застосовувати офлайн-режим. З надією, що ця інформація піде до фіскального сервера пізніше. На думку ініціаторів нововведення, це дозволить українцям захистити свої права і дасть можливість повертати неякісний товар. Окрім того, введення РРО має скоротити рівень тіньової економіки та збільшити надходження до бюджетів. Але реалії виявилися іншими. Взагалі використання РРО вводить додаткові незручності для підприємців та збільшує їх адміністративне навантаження в частині витрат часових та грошових на необхідність виконання норм цього законодавства. Це визвало абсолютно зворотній ефект, тому що ФОПи, по-перше, всі прибрали термінали банківські, тому що вони фіксують налічний обіг коштів. Тому банки несуть збитки, тому що немає оренди з терміналів, немає еквайрингу. ФОПи, дуже багато ФОПів перейшло на першу групу. Ті, які навіть оптом працювали на ринках, вони просто перейшли на ту групу, в якій не потрібні касові апарати. Ну, на мій погляд, це абсолютно масовий характер має, тому що всі підприємці, з ким я спілкуюся, вони і прийняли таку стратегію. Тобто вони прибрали вже всі термінали. Вони переходять на перші групи, деякі просто поздавали свідоцтво. Тому я думаю, що це 30-40% як мінімум. У Харківській області зареєстровано 180 тисяч ФОПів. За КВЕДами під вимогу закону підпадає близько 80 тисяч. Причому половина з них точно попадає 100%, тому що це торгівля роздрібна, це
послуги населенню, такі як ресторани, кафе, перукарні, барбершопи, фітнес-центри, салони краси. За моїм прогнозом, на сьогоднішній день десь тільки 10% ФОПів готові перейти, які мають можливість з точки зору наявності бухгалтера або застосування РРО в будь-якому вигляді. Інші шукають шляхи, аби залишитись в зоні діяльності першої групи сплати єдиного податку. Її використання можливе на ринках при вуличній торгівлі. Але фізично ринків, які зареєстровані згідно рішення органу місцевого самоврядування, в нас дуже мало. Я точно не можу сказати, які, але, наприклад, там центральний ринок та комунальний ринок такими ринками є. Всі інші ринки, наприклад, Барабашова, ринком не є, а є територія, яка виділена для розміщення закладів для торгівлі, торгові центри або торгові площадки. І фактично, згідно норм законодавства, вони не мають права використовувати першу групу оподаткування. Хоча підприємці торгують там саме на першій групі. Податкова має право застосувати перехід таких підприємців або на другу групу, або анулювання свідоцтва єдиного податку, перевід на загальну систему оподаткування. На Барабашово працюють близько 10 тисяч підприємців. Багато з них саме на першій групі оподаткування. Один з них – Дмитро Іщенко, підприємець з понад 20-річним стажем роботи. Не уявляє, як можна поставити на лоток касовий апарат, чи, як того вимагає закон, оформити первинні документи на товар, яким торгує вже кілька років поспіль. Образно говоря, тут ті ж носки. Такий артикул. Як можна вбити носок? Вбити носок? Носок с Дедом Морозом или носок с морковкой, то есть это очень сложно, нереально, но в моем понимании РРО это ловушка для всех предпринимателей, потому что на данный момент дают дубинку, можно так сказать, для проверяющих органов, в частности для налоговой, потому что с нас потребуют отчитаться за те вещи, которые мы накапливали годами и веками. Как мы можем отчитаться, когда, допустим, мы не планировали этого делать? То есть это будет или подтасовка документов, в моем понимании, или уход в тень? Имея несколько магазинов, я оставил один. Я уволил своих реализаторов, я остался один и веду бизнес самостоятельно. И я понимаю, что если сейчас мне еще добавить расходную часть на РРО, я буду думать о закрытии своего бизнеса тоже. Справа не лише в касових апаратах, каже бізнесмен, адже всіх зобов'язали надавати первинні документи на товар. Для тих, хто торгує на ринках, наразі це дуже складно. Ми вважаємо, що государство должно було изначально позаботиться о том, що ми имели первичні документи. Ми не должны переживати, где їх взяти. Государство должно было переживать, чтобы сюда не попал ни один серый товар. Тогда мы можем спокойно вводить РРО и не беспокоиться об этом. Для багатьох загроза навіть не саме встановлення РРО та його обслуговування, а штрафні санкції за порушення їх користуванням. 100% вартості товару у першому випадку і 150 за наступні. Введення РРО, то есть это программное обеспечение, которое, ну, влечет за собой ответственность. Небольшая ошибка, которую человек с мороза нажмет не ту кнопочку, что-то еще повлечет штрафы. Что тяжело? Тяжело то, что каждый предприниматель отвечает за любую свою ошибку своим имуществом. Наслідками введення нових норм закону може бути недоотримання бюджетом грошей, вважає депутат міськради. Буде страждати соціальна сфера в громадах. І це очевидно, це буде стосуватися і школ, і садочків, і лікарень, ну, поліклінік, всієї соціальної сфери. Це по-перше. По-друге, ну, звичайно, ну, кожен підприємець, звичайно, хоче, щоб його клієнт був задоволений і повертає товари. Тут це нормальна практика. Але все одно, звичайно, клієнт, не отримуючи фіскальний чек або там товарну накладну, звичайно, десь він втрачає в якихось гарантіях, ну це очевидно. Близько 2-3% від дохідної частини міського бюджету, що складає 20 мільярдів гривень, такий збиток від реакції підприємців на введення РРО, прогнозує Олександр Чумак. Щоб цього не було, ми зараз дуже активно працюємо щодо напрацювань, які дозволять вивести дійсно мікробізнес, який дійсно не перевищує об'ємів, які надає їм законодавство та не зловживають спрощену систему оподаткування, і вони зможуть вести діяльність без касових апаратів. Щонайменше, я думаю, 60% тих, хто зараз
підпадає під таке застосування, будуть виведені, але у випадку, якщо законодавці приймуть такі законодавчі зміни. Підприємці сподіваються, що такі зміни будуть прийняті до березня.